Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У 16 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Дві з них – це медики. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 4 підтверджених випадки більше, ніж минулої доби. Загалом у нашій області зараз 951 підтверджений випадок COVID-19. Серед підтверджених 889 – це дорослі, 62 випадки – це діти. Якщо на загал, то тенденція, яка вималювалася після 30 квітня, зберігається і спостерігаємо зниження кількості підозрілих випадків та кількості лабораторно підтверджених. Кількість хворих збільшилася в Кременецькому районі на 8 випадків. Серед них один медичний працівник в Шумському районі на 2 випадки, один медичний працівник в тому числі в Збаразькому районі на 4 випадки, в тому числі одна дитина в Тернопільському районі на 1 випадок і в місті Тернополі на 1 випадок – це дорослі. Також за минулу добу, за словами Володимира Паничева, померли двоє осіб. Це 89-річна жителька Бучицького району і 63-річна Шумського. Загалом від початку епідемії на Тернопільщині померли 17 людей, каже Володимир Паничев. Вчора з лікарень області виписали 23 осіб, які видужали від коронавірусу, серед них 8 медиків. Загалом на сьогодні від COVID-19 одужали 211 осіб. За словами Володимира Паничева, завчора лабораторний центр медицини методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив аналізи 336 людей. Загалом від початку епідемії в лабораторії дослідили 6279 таких аналізів. Наразі під підозрою залишається ще 112 випадків. Кількість досліджень лишається приблизно в цих межах. Всі матеріали, які поступають до лабораторного центру, вони опрацьовуються. Абсолютна більшість результатів видається в цю ж добу. Тільки в тих випадках, коли є сумнівні результати, а вони можуть бути, то дослідження продовжується. Але таких випадків, щоб люди не отримували результатів, в нас немає. 8 із 20 осіб, які контактували з хворими на коронавірус працівниками Кременецької філії служби зайнятості, здорові, відсутність ковіду, у них підтвердили ПЛР-тести. Матеріали решти людей працівники обласного лабораторного центру ще досліджують. Про це повідомив Володимир Паничев. За його словами, за усіма контактними особами лікарі проводитимуть медичне спостереження до 14 травня. Нагадаю, 5 травня Кременецьку філію служби зайнятості закрили на карантин через те, що двоє її працівників захворіли на коронавірус. Тоді про це повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. З його словами, у період, коли філія буде закрита на карантин, жителів Кременецького району обслуговуватимуть фахівці обласного центру зайнятості. І, як повідомив Володимир Паничев, серед відвідувачів Кременецької філії контактних осіб немає, тому що працівники з ними спілкувалися через віконечко. З його словами, у приміщенні Кременецької філії служби зайнятості 5 травня провели дезінфекцію. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Найбільше хворих залишається у Кременецькому районі – 283 хворих, у Монастириському – 183, у Шумському районі – 116 хворих. У місті Тернополі – 83 випадки COVID-19, у Бучицькому районі – 62 випадки, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 43, у Козівському районі – 25 хворих, у Лановецькому – 19, у Збаразькому районі – 18, у Тернопільському районі – 14 випадків, у Борщівському і Гусятинському районах по 13, у Теребовлянському – 11, у Підгаєцькому районі – 5, у Підволочиському – 4 і у Бережанському та Зборівському районах найменша кількість хворих, там по 3 випадків. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 507 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 13 691 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Із них 2396 пацієнтів одужали, померли 340 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше на сьогодні залишається у Чернівецькій області – 2048 випадків. Далі йде місто Київ – 1675 хворих. І на третьому місці – Івано-Франківська область – 1055 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 951 випадок. І найменше хворих у Луганській області – 42 випадки COVID-19.
У селі Озерна Зборівського району сьогодні вранці через аварію загорівся автомобіль. Один із водіїв, Олександр Дмитрів, зняв це на відео. Ці кадри ви зараз бачите на своїх екранах. Речниця патрульної поліції області Катерина Басилига розповіла, що на 15-му кілометрі дороги М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська водій автомобіля ВАЗ зупинився на світлофорі. Після цього водій вантажівки Тата зіткнувся із ним. Внаслідок удару, каже Катерина Басилига, у багажнику ВАЗу вибухнув газовий балон. Через це горів весь транспортний засіб. Пожежу гасили четверо рятувальників, каже речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. О 7:25 надійшов виклик до рятувальників про пожежу автомобіля у селі Озерна Зборівського району. Автомобіль ВАЗ-2106. Пожежу локалізували рятувальники о 7:48, ліквідували о 8:00. На місце аварії також прибула швидка з Борівської підстанції. Про це розповіла заступниця головного лікаря швидкої Ганна Мончак. За її словами, в авто були чоловік і дружина. Вони вийшли із нього до приїзду швидкої. 54-річного чоловіка госпіталізували у Зборівську районну лікарню із рваною раною підборіддя. Жінка не травмувалася. Тернопільський лікар Микита Біднягін за 2 дні зібрав 3 90-літрових мішки сміття у парку Загребелля. Чоловік каже, прибиратиме парк до кінця карантину. Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці. Розпочав збирати сміття 5 травня. За його словами, таким чином до кінця карантину хоче підготувати ліс для відвідувачів. Сьогодні з ініціатором прибирання спілкувалася Марія Котенко. Це західна частина парку Загребелля, напрямок на Кутківці. Микита Беднягін показує на карті приблизні межі ділянки, яку планує прибрати від сміття до 22 травня. Ось знаходиться новобудова, так, яка знаходиться, ось готель Галичина, і ось дорога йде на Кутківці наверх, да, від Ріверпулу. Ну, десь от приблизно в цьому трикутничку, в цих межах лісу, я не знаю, ну, може 5 гектар. Проживаю тут поруч на Мазепи 2. Цей ліс фактично є моїм рідним, я тут виростав, бігав дитиною, і оце з невеличкої паузи побачив, що тут робиться, і зрозумів, що ліс тоне у смітті. Тому до кінця карантину я вирішив присвячувати 2-3-4, як піде, в залежності від погоди і обставин, годин свого часу прибиранню ліса у стилі новомодної скандинавської штуки, як плогінг. Береш пакет, береш з собою піку для сміття і просто гуляючи лісом виносиш з нього 2-3-4, коли як піде, пакети з сміттям. Чоловік змайстрував інструмент для збору сміття – дерев'яну піку. За його словами, у траві багато скла та використаних шприців. З банального підліску, який росте тут всюди, за 2 хвилини з допомогою звичайного перочинного ножика можна зробити прекрасну піку для сміття, яка буде і довговічніше, і практичніше, і надійніше, аніж пластмасова. Захисні рукавиці та пластикові мішки для сміття придбав за кошти волонтерів, які перераховують їх на картку, каже Микита Беднягін. За його словами, ще хоче купити мачете. Лишилось мачете, на яке збираються гроші краудфандингом. Воно з одного боку дасть можливість попрацювати з підліском, а з другого боку, думаю, вигляд бородатого мужчини з мачете, який прибирає ліс, до кінця карантину міг би навчити людей, що це якась територія, за якою стежать, в якій би вже варто було вести себе гідно, по-людськи, забираючи сміття з собою. Микита Беднягін розповідає, куди виносить зібране сміття. Ми бачили стихійне звалище, яке сформувалося біля в'їзду в ліс напроти Ріверпулу. Очевидно, вивіз якимось чином буде організований з нього, тому все зібране зноситься туди. Запрошую всіх бажаючих тернополян, які мають час і натхнення, приєднуватись. Це не так брудно, приносить результат, задоволення і не порушує умов карантину. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.